З початку повномасштабної війни Росії проти України одеські волонтери, члени громадської організації «Місто майбутнього», запустили проект під назвою «Пластик рятує життя». Волонтерам вдалося зібрати 5,5 тонн пластику, який приносили усі охочі та самі його сортували. Збрали всією країною, так як один із самих великих компаній, яка займається доставкою, були наші партнери, нам допомогли з тим, що вся Україна могла оперативно відправити в Одесу пластик, який у нас в офісі в Одесі сортувався по кольорам, тому що пластик, за рахунок того, що він відсортований по кольорам, він збільшує свою вартість в 2,5 рази. На зібрані кошти було придбано сучасний реанімобіль, обладнаний усім необхідним для підтримки стану пораненого під час транспортування. За словами волонтерів, транспорт вміщає одного постраждалого та двоє медиків, але за необхідністю можна розширити кількість місць. Реанімобіль має базову комплектацію для оперативного вивозу поранених з зони бойових дій, наприклад, милиці та все, що потрібно, милиці різних видів. Також обладміністрація військова нам дала необхідні препарати, це і розхідні матеріали стосовно бинтів, і все, що стосується ін'єкційних препаратів, але у пластиковій тарі, щоб воно не розбилося під час транспортування в зоні воєнних дій. Також є ось таке ліжко, яке є дуже рідкісним надбанням для реанімобілів, тому що зазвичай їх продають без цього ліжка. І ось такі цінні речі, які допомагають при відкритих пораненнях. Ми анонсували сьогодні, що реанімобіль буде їхати в зону бойових дій, і люди могли принести сюди різні медикаменти, частково принести люди. Частково до нас долучилась військова адміністрація, яка нам надала теж багато гуманітарної допомоги. І більша частина – це буде той гуманітарка, яка у нас є в офісі. Ми теж окомплектуємо і сьогодні вже вечором відправимо цей автомобіль в одну із прифронтових регіонів, для того, щоб військові вже могли виконувати свої поставлені задачі. Ідея збирати пластик для наших захисників об'єднала українців – як дорослих, так і дітей, розповідають волонтери. Загалом в проєкті прийняло участь більше 50 населених пунктів України. В 8 з них збір був в очному форматі, тобто були окремі заклади, які збирали кришечки. Найбільше, звичайно, зібрала Одеса, бо в нас є 16 стаціонарних партнерів кафе, учбових закладів, які збирали кришечки. Але варто відмітити, що є невеликі міста, які збирали майже тонну пластику, це місто Южне, і там діти навіть влаштували квести, вони збирали кришечки на спортивних майданчиках, вони їх мили і вже за допомогою цього буквально за декілька місяців зібрали на той час 600 кілограмів і вже потім дозбирували майже до тонни. Одеса зібрала найбільшу кількість пластика – 2,5 тонни. Але на цьому проект не закінчується. Люди продовжують збирати пластик та приносять його волонтерам. Те, що треба – картон, там кришечки, пластик – все, що треба. Скільки збирали за часом цей пакет? Від того разу, от як вони були, десь місяць, мабуть. Потрошки. Ми вдвох. Я сама теж переселенець Миколаївської області. Дуже зацікавило те, що це саме вторсировина. Тому ось зібрали. Пластик з нашого будинку. Ми кинули це до групи будинку і зібрали ось пляшки. Також жителі міста разом з пластиком приносять речі першої необхідності для наших військових.